Знаєте, минає четвертий рік. Але чомусь до не усвідомлюєш. Мені кажуть, що це вчора було. Дуже важко. Дуже важко без підтримки, без поради. За що? 4 година ранку 30 листопада 2013 року. Майже 2000 озброєних беркутівців отримали наказ розігнати 400 протестувальників. Внаслідок травмовано десятки людей, переважно студентів. Обурені цими діями тисячі громадян вийшли на Майдан. Олег Паньків був серед них. Він часто не вірив в якісь такі кардальні зміни, але не зміг змиритися війна з тим, що побили дітей. Тоді вперше із ним поїхала дружина. Після цього чоловік періодично повертався на Майдан. Леся пригадує, як його проведжали на автобус востаннє. Не було чим їхати. Навіть не знаю, звідки знайшовся якийсь автобус, який ще їхав таки вночі, в якому було одне місце. В дверях автобуса каже, а з чим я їду? Він в мене був таким завзятим мисливцем. Було вдома зброя, але він не посмів. Не посмів взяти власну зброю, але загинув від чужої. Снайперська куля зачепила чоловіка на Інститутській, коли він виносив поранених. Його знесли спочатку до готелю «Україна». Там намагалися надати першу допомогу. Його забрала швидка, завезла в таку першу лікарню, але там було дуже багато поранених. Його просто не прийняли, а до іншої вже не довезли. Не стало Олега Паньківа 20 лютого. Ось уже 4 роки, як усе, що залишається рідним, спогади та кілька фотографій у книзі. Не заростає рана й у серці бабці Олега. Його не втримав ніхто вдома. Він біг туди і все. Попри те, що жити без сина Марії надзвичайно важко, вона гордиться ним, як і кожним із Небесної Сотні. Ні, вони не морно загинули. Просто шкода. Живеться добре, але в тому житті нема радості. Дружина Олега тепер сама виховує двох неповнолітніх дітей. Каже, найбільше болить те, що стільки людей загинули і продовжують гинути, а в країні практично нічого не змінилось. Винні за події на Майдані досі не покарані. Обіцянок багато. Розумієте, може би і почував себе якось інше, і ходив би з гордо піднятою головою, хоч насправді дуже боляче, якби щось змінилося. Марія Панчишин, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.